Телеканал радіокомпанія Deutsche Welle відкрила свій офіс в Україні, аби Європа знала правду про події на Донбасі. Штаб-квартира медіахолдингу базується в Боні та Берліні. Компанія видає теле- і радіопрограми, а також підтримує сайт 30 мовами. Російською вона почала мовити на початку 60-х років і була незалежним джерелом інформації для громадян Радянського Союзу. Ворожий радіоефір Deutsche Welle, звісно, глушив КДБ. Від початку 90-х російська редакція Deutsche Welle в Москві потужно розвивалася. Нині на російську онлайн-версію працює кілька десятків журналістів. Рішення відкрити український офіс у Києві керівництво Deutsche Welle пояснює насамперед збройним конфліктом на Донбасі. Події в зоні АТО висвітлюватимуть як штатні українські та німецькі журналісти, так і фрілансери. Відкриття українського офісу привітали політики та культурні діячі. Україна як європейська держава завжди була для нас цінною. І українсько-російський конфлікт сьогодні важливо відображати з обох сторін. Однобокість тут неприпустима. Тепер наші офіси є в обох країнах. І ми бачимо, яка зараз іде пропаганда з російських медіа. І нам потрібно дуже важливо у всьому світі поширювати інформацію чесно, об'єктивно. І Deutsche Welle, як дуже репутаційне видання, буде працювати тут, в Україні. Ще один місток між Україною та Європою, який врешті сума цих містків, я так сподіваюся, стане якоюсь магістраллю, так? І ми будемо в Європі.